Яскравий танцювальний флешмоб і повітряні кульки. У Кам'янському на лівому березі відкрили сучасний ресурсний центр у дитсадку «Барвінок». Тепер там допомагатимуть малечі з особливими освітніми потребами. Які програми для них працюватимуть і як проходило відкриття, наші журналісти розкажуть. На подвір'ї садочка – танцювальний флешмоб. Номер виконують маленькі вихованці. Спершу – ритмічні рухи, стрибки, а на завершення – запуск повітряних кульок. У небо летять десятки жовто-блакитних. Такий виступ колектив дитсадка разом із дітьми підготував до відкриття ресурсного центру. Тепер він працюватиме в їхньому закладі. І з початком роботи всіх привітав міський голова Андрій Білоусов. Діти – це найголовніший скарб нашої країни, це наше майбутнє. Я бажаю, щоб діти росли здоровими, щасливими. Бажаю здоров'я, щастя батькам, нашим вихователям. Бажаю миру і перемоги нашій країні. Попри війну, в країні «Барвінок» працює. Ба більше, нині вихователі займатимуться ще з малечою переселенців і дітьми з особливими освітніми потребами. Простір для цього є. Це новий ресурсний центр. Він поділений на блоки. Це блок вчителя-дефектолога, де надаються корекційні розвиткові послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Блок консультативний, де надаються консультації і проводяться з батьками. Найбільший блок – це наш сенсорної інтеграції та адаптивної фізкультури, оскільки діти з особливими освітніми потребами, їм постійно потрібна зміна діяльності, тому вони переключаються під час ігрової діяльності. Окрім ігор для розвитку, у ресурсному центрі також кабінети масажу та психологічної допомоги. А для зміцнення тіла – програма з лікувальної фізкультури. Тож, переконані вихователі, тепер діти розвиватимуться всебічно. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».